Від щирого серця хочу всіх привітати мешканців міста Ірпеня та Бучі з цим тройним святом. Побажати всім міцного здоров'я, мирного неба, улибок. А також особливу подяку хочу висловити військовозобов'язаним, які останнім часом вступають в наші загони оборони. Мені дуже це приємно, що люди осознанно приходять, пишуть заяви і проявляють бажання бути в цих загонах.